репресіями проти громадян України повернувся 37-й рік. 11 жовтня 2011 року суд виносить вирок Юлії Тимошенко. За звинуваченням у перевищенні влади та службових повноважень екс-прем'єра і лідера опозиційної партії засуджують до 7 років в'язниці із забороною займати державні посади протягом 3 років. Цей вирок, який написаний президентом Януковичем, нічого не змінить. Декілька десятків тисяч прибічників Тимошенко намагаються підійти під будівлю Печерського суду. Колони йдуть з обох боків Хрещатика. Демонстрантів блокує міліція. Мітинг розганяє бригада спецназу внутрішніх військ БАРС, представники Беркуту та Омеги. Загалом близько 4,5 тисячі співробітників міліції. Юлія Тимошенко і інші фігуранти повинні бути наказані на засіданні нинішньої і будучі власті. Покарання Юлія Тимошенко відбуває у Качанівській виправній колонії номер 54. Після першого тижня арешту адвокати Тимошенко заявляють про появу на тілі синців. Сергій Власенко заявляє, Юлія Тимошенко – жертва політичних репресій. Юлія Володимирівна хотіла зазначити, що вона вдячна Віктору Януковичу. Вона вдячна за те, що він чесно і відверто визнав на весь світ, що він є замовником політичних репресій проти Юлії Тимошенко, визнавши її винною без суда, а деколи навіть і без слідства. Слідство не оминуло і соратника Тимошенко Юрія Луценка. 26 грудня 2010 року його затримують співробітники спецпідрозділу СБУ «Альфа». 27 лютого 2012 року його засуджують до 4 років позбавлення волі з конфіскацією майна. А вже 3 липня 2012 року Європейський суд з прав людини визнає незаконним арешт Луценка і називає його політично вмотивованим. Європейський парламент приймає резолюцію, в якій йдеться, що умовою асоціації Євросоюзу і України є звільнення Тимошенко та надання їй можливості участі в майбутніх виборах. Підтримку Юлії Тимошенко та Юрію Луценко висловлюють генсек ООН пан Гі Мун, держсекретар США Гіларі Клінтон, канцлер Німеччини Ангела Меркель, прем'єр-міністр Великої Британії Девід Кемерон, міністри закордонних справ Франції, Британії, Німеччини, Швеції та інших країн Євросоюзу. Ми шкодуємо, що наслідки нинішньої ситуації перешкоджатимуть двом важливим лідерам опозиції балотуватися на парламентських виборах після судів, які не поважають міжнародні стандарти щодо справедливості, прозорих та незалежних правових процесів. Карні справи супроти Тимошенко стали головною причиною зриву підписання угоди між Україною та Євросоюзом про зону вільної торгівлі та асоціацію між Україною та ЄС. Світ узалежнює контакти з офіційним Києвом та навіть введення режиму санкцій з припиненням репресій проти політичних в'язнів.